Прогноз погоди на 4-19 жовтня. Схід сонця 7 година 14 хвилин, захід 17 година 58 хвилин. Місяць у Терезах, перша місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури -3,9 в Миколаєві був зафіксований у 1949 році, а найвищий +22,5 у 1955 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру 19 жовтня 2017 року, у Миколаєві та області увесь день утримується ясна погода, без опадів, вночі та вранці туман. Вітер південно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15-ту годину дня в місті сягне позначки 764 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 72%. В Миколаєві нічна температура +11 градусів, а в день +20 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується +9, +11 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках +21, +23 градуси.